Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 28-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 червня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 531 980 особин, за добу 1060 і поранено 1 595 940 ПСИ-головців, за добу 3180 танків, 8001 одиниця, за добу 14. Бойових броньованих машин – 15 372 одиниці, за добу – 35. Артилерійських систем – 14 106 одиниць, за добу – 54. Реактивних систем залпового вогню – 1 106 одиниць, за добу – 1. Засобів протиповітряної оборони – 861 одиниця, за добу – 2. Літаків – 359 одиниць, гелікоптерів – 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 11 260 одиниць, крилатих ракет – 2298 одиниць, кораблів-катерів – 28 одиниць, підводних човнів – 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн – 19 181 одиниця, за добу – 47. Спеціальної техніки – 2367 одиниць, за добу – 10. Дані уточнюються. Не так, не так! Welcome to Ukraine!